Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в Матвія, 7 розділ, 20 вірш. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. У нагірній проповіді Господь вважав за потрібне попередити нас про появу неправедних пророків, тих, хто використовує авторитет Ісуса Христа задля маніпуляції людьми, задля того, щоб заробити гроші. Якщо є підозра, що пророк хибний, Ісус радий подивитися на його плоди і на плоди його життя, як написано в Святому Письмі, так усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Подивіться на дітей людини, вони як дзеркало відображають батька, наскільки він чесний у грошах, на його служіння. Пізнаючи ближче цю людину, люди надихаються служити Богові, або ж спокушаються і йдуть у світ. Як написано, не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кажу вам, не побачите мене відтепер, доки не скажете, благословений, хто йде во ім'я Господнє. Брати та сестри, Ісус Христос, Він закликає нас бути уважними і розсудливими, сприймаючи тих, хто відступає від Його ім'я та пізнаючи їхні плоди. Це дозволить нам відділити правду від обману і обрати шлях істинного служіння Богу. Амінь.